Итак, мы... Я. Нікого нема. Робот. Жінік. Ла. Де жена? Нема? До речі, не гляди на карту. Это хованки Чому? малые. Чому мне не глядеть? Ну прошу, ну не гляди на карту. Это будут малые хованки. Не гляди на карту. Куди мне туди глядеть? Обяцай. Максик. Здорово. Робота нема. Нема. А, лосена. А у меня за императора есть. У тебя из-за императора? Так. Погнали. Який план? Так. Я тут знаутки головне. Ну так, веди. Ми йдемо спочатку з каньйону у руїни, з руїн у звалку, со звалки у полі ми йдемо, потім у рогові сади, потім у аквастанцію і у станцію відходу або термоядерний реактор. Станцію откидав, так? Так, Ну, добре. Ухудшить. але я не ведаю, як з полів пойти у синю, як-то там. Я не веду. План глушить надійний, як швейцарський годинник. Так, і нам треба золоті шклянки. Ну, 3. або інший план, коли нам не вдасться. З каньйону З каньйона куди? з каньйону у яму, з ями у аквастанцію, з аквастанції у станцію відходів. З каньйона ми можемо потрапити тільки у кар'єр. Оттуль у яму. Оттуль у аквастанцію. Але тоді ми заробимо тільки два ось таких ось самих. А нам треба 3. Але я тобі, до речі, коли... Давай, може, з Да, каньйона... я тобі скажу, прошу. Коли ми будемо йти, куди йти, то тоді просто пробігаємо і відчиняємо усі двері, щоб ми поспіли відчинити сквер гармонії. То, що ти не відчинив, а я вже відчинила. Там 3 водопади і 2 секретки. Ну так може з каньйона потім в оазіс? З оазиса ми підемо у полі, а потім у лагові сади і станція відходів. Ні, так а Тільки ось, 2. ось це місце. Мы его не отчиним, потому что он закрытый. Мы просто пробегаем оазис, и тогда мы не ведаем, какая лічба там будет, и всего, и оно не откроется. Я придумала, мы просто пробегаем каньон и оазис. Потому что оно открыто. Хотя треба ж усіх. Мы пробегаем каньон и идем у оазис, а оазис мы усіх забиваем, але вельми хутко. Потому что треба або до 12, або до 7, або до 9. Так, А, це ось ці двері. так. Угу. А гэта я тобі покажу як. Там просто Добре, добре, усіх потім покажеш як. забити. Добре, зрозуміло. У оазісі треба хутко. Так, Усіх завалити. так. Не пробігши, а усіх завалити. Вельми хутко.
хутка. Угу. Або можна просто пробігти. Я не ведаю. Тут О, з польов є двері сюди. Я про... Чи ні? Ні. Ні, З гэтага упалі. упали. Так. Так вось, верні туди. Там ти у гэтым Гэта до пазней покажеш на 22. місці. До 22 треба Хвилин. усіх забити. Добре. Усіх. Добре на місці покажеш. Це як зрозумів? Ні. Я один. Мне надо глянуть надумать. Так что давай, гляди. Тебе не чувать. Тебе не чувать. Раз. Ну скажи нечто. Ясно. Гэты стрым таксама у нас абломваецца. Раз. Тебе чуваць. Зразумела, ты мяне ў дыскордзе чуеш. Скажи нешта. Мяу. Мяу. Здаецца, чуваць. Мгм. Прийшли? Чакай. Я ж яшчэ не сабраўся. Так, што ў нас тут? Джанка. Джанк райфл, гэта мы занесем да... Так. Добра. Побегаю з Джанком. І з гэтым. Поплили. Пофліп. А у меня фиговые вдвоем. А кому зараз легко? Тебе. Чому? Мені так само А, фігово. так ладно, мы ж пробегаем. Можно просто пробегчи. Але у секретки обов'язково ходить. Ні, нам треба Хотя ресурси. ладно. Мы не забиваем, мы ж домовлялися. Нам ресурси треба. Гэтых ресурсаў будзе
вагон буде. у різних інших місцях. Не буде, нам треба раніше. Буде. Тут ще Давай же, хутко! Я уже Не. коля выходу, хутко! Да и там больше. У тебя что, нема роботов? Малых. ну, тепер є. Я Дрона. забився. Давай. А, вот что тебе. Пошли. Дик вон сюди, фіолетка. Чекай. Ну, що ти дома? У нас час. А, ну хотя у нас только одна хвилинка. Так тут нема часу, в оазісі час. А не тут. Давай. Арктичка. А, блін, обітатна. А у меня тра-та-та-та-та. Бу. Тра-та-та-та-та-та. Алисия. Та-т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 а. Ни-на-ни-ни-ни-ни-ни-ни-ни-ни. Давай, открывай. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ничего, фу. Идем в оазис. У нас только Чекай, две почекай, хвилинки почекай, зараз. Почекай. Чак-чак-чак-чак. Бігам, бігам, бум. До речі, там мінус Так, стоїть всё. просто для вигляду. Оазіс. Давай! Даю. Пробігаємо. Утка. Пробігаємо. Утка Ми не у просто. оазісі, а нам треба у оазісі. Ми зараз у каньйоні. Так, як У от. каньйоні? Ну так. Ти ж 100 разів ходив у різні інші. Ми 100 разів ходили. Я на те... Давай, хутко. Даю. Бум! У нас троечка. Блін. Цікаво, а там буде А. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. А. Ба-ба. Тун-тун. Во, у меня остался еще пистолет. И что, хочешь показать ему? Я уже показала. Не тое, не тому. Так, чекай картки. Ні, зброї мені не треба. Бжолка. У меня так само бжолка. Хутку. Усіх вельми хутко лупцуємо. Угу. Тут що? Нічого такого. Пошли. Та Пошли, почекай пошли, ти. пошли. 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 Let's go. Усіх вельми хутко в Усіх? лапці. Усіх треба забити. Усіх. Так. Усіх при усіх. Інакше ми не дойдемо до синього кришталя. Это Ай, синий кришталь, не меня блакитный. хапнули. Блакитный у нас уже было. Забираем ресурсы, усіх забиваем. Я сюди, ти у інший бок. Худшей. Ти у інший бок. Інший бок. Все худшей.
У мене то буде хоче за усього фіолетка. Так, у мене фіолетка. Хутка! Нам треба не пізніше за 7, 9 або 12. Але хоча за усього 7, 12, 6. добре, у нас зараз 4 хвилини. О! 2 хвилини і нам капце! Добре, добре, чекаю, все буде добре. Сподіваюся, будуть відчинені. Коли ми хоча б на 1 секунду спознімося, нам капце. Не спозднимся. Сподіваюся. Іду у фіолетку, тому що там так само вороги можуть бути. Ти всіх завалила? Ні, ще. У фіолетку ми не йдемо. Тому що не Не, треба. не идем. Не бавим час. Утка, я зараз іду. Тільки почекай. Ні, ми ще не усіх забили. 5 хвилин. Блін, нам тільки 10. 1 хвилинка. Біжим. Всіх? Так, усіх. Ми ще у жовтої Худшей. не сходили, там так само. Блін. Лучшей. У саму жовтую ми не ходимо. Ходим. Ми нікуди не йдемо. Ходим. Ні. Худшей, тут дають картку. Худшей. Добре, ну і що? Іду. Все. Ну? Ти Я зараз тебе прийдеш, приходь, хутка! Худшей, Куди йти? худшей, Де вихід? хутка! Выход где? Худшей! І? Да, я не здякуються! Ну, я не Ну вижу, що я такой. помираємо? Нам треба померти, щоб знову-таки пойти в руїни і собрати 3 з оазису, то ми тільки зберемо 2. Ай, Ідемо помираємо. не. Пойдем, як пойдем. Ні, ідемо помираємо. Пойдем по дороге. Ідемо это ж- помираємо. Не, Так, не. так. Знойдем по дороге. Не. На этой шклянке. Ми по дорозі тільки 2 знайдемо. З оазису ми пойдемо одразу у полі. А з полів у аквастанцію. А з аквастанції ми пойдемо одразу у Хейвен Сіті. Тому ні. У нас есть еще шансы. Ні, не буде. І нема. Не переживай. Тому я хочу померти. Ну давай! Ну даю. У нас там буде білі-бум. Ну добре. Вельми добре. Єс! Я отгадала. О, божичок. Здорово, божичок. Было б Это уголь мужик. Коли что. кто мужик. Я буду помирать. Коли что. Ты будешь помирать? Так. Только поспробуй. Я думаю, что я поспробую. Я буду його стріляти, каб він жовтий піднявся.
Акуль. Какуль. Да... На тобі. Все. Ну, блин. Ха. Ас. Супер. Супер. Все равно спалю, у нас нема... Мы только 2 заробим, и все. Іди до гэтага гульца, погуляй з ім. Не, Чаму не? у меня только 5 ключов. Ось з гэтым. У меня Ну, только это- 5. Ён же може дати гэту Ну, саму. пошли. Чакай. Пошли. Чакай. Не треба робити апгрейди. Сколько у тебя ДД падал? 4 як було. Я померти хочу. Погнали. Я помирать буду. Стреляйте, умение уся ваша. Я молчу. Гей! Что? Гуляй давай. Нам треба вогулі помирать, потому что мы По дороге заробим только знойдем 2 еще раз. это бутылки. 2. По дорозі знойдемо бутильки. Да нам треба помирать, потому что мы... Это не серйозно, давай змагайся. А я серьезно, что мы только 2 бутылки знайдем и все. Зойдемо ще в одно логовище і знойдемо ще бутильки. Где ты там? О! На! Блін, шарифовий карбін тепер треба. Во, Божик подсказывает, что бутылечку можно в краме знайти, а ты тут переживаешь. Где? Где у Ні. якой краме? У якої крамі? Завщо ти заходиш у краму. У крамах не продаются. Такие. А! Хо-хо-хо-хо! Ладно. Ну что, куди далі? М, Туди до босу? Ну там, та бутилішка буде. Ага. Аза. Потім у аквастанцію, а потім... ще. Пошли. Ну пошли. Ну пошли. Да йду, йду. Просто усіх знищаємо і там...
Давай ты будешь усіх лупцевать, а я збираю. Зелененьких. Угли не Так, зелененькие, а желтые. Як кому? О, бутылишка. Та- Бачиш? Супер. Азаз. Азазазазазаз. Азаз. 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 Азазок. Кваквастанция. Ну, погнали. Пошли. Пошли. Морквочка. Это что у нас тут хоче? Не зрозуміло, що хоче. Так, що это? Ролл. Я хочу. Куди Нам далі? у енергоцентр не треба. Як скажеш? Там уже з енергоцентру. Ти пошли. Нічого не буде. Я просто пробегу и отшию двери у зеленку. Там, где треба просто усе пробегчи. А я тут буду... Ну так. Не. Не? Не что я тут... Нет. Ты куди ти? Туди. Туди? Погнали. Хотя давай дойдем до месяца и потом мы пойдем у руины, Карта. а там возьмем еще одну баночку. З місяця ти не у лагерь, а я ж рестарт і там усе у нас застанеться, нічого то, не що у нас есть. застанеться? І так, застанеться. І потім Упевнена? ми збираємо 3 і знову таки дойдемо до місяця. Жовтий. Бегу, бегу. Хутка, хутка, хутка. А. Хутка, хутка, хутка. Давай же, открывай. Даю, даю. Даю. Давай, давай. Синие збираю. Давай! Дам. Да хутка, ну давай ты. Даю. Бачиш? Асас. Боже. Термоядерный реактор. Термореактор. Эх. О, як тут у нас ощущение. Так, о! Не Боже! синее, а желтое. Берем вожика. Вожик, твое здоровье. Тому не помираем, а идем на месяц, перемагаем и риску, потом вертаемся еще раз, у нас еще еще застанется, и мы пойдем
Зберемо ще одну у руїни, потім на звалку, а потім знову таки на місяць і там буде чорний чел. А ще у мене ніякі, знову таки, у мене 9 такі монетки з якою-небудь там тяжкою штукою. Добре, погнали. Але ми можемо просто все пробігти, коли що. Ну, я просто тут покатаюся. Ех, добре пішло. У мене повне здоров'я. А що дими, що приперлись? Ну тихо, ну. Ну давай же, я майже уже пройшла. Вмію тут, блін, я Усього тобі жаба чи вона, що скакать. Пролетай гэта ўсё хотя б. А! На табе. Бум-бум-бум. Классно. Божечки. Ты такие. Это вельми смешно. Аллилуйя! Ай. Новый уровень. Я так высоко подлетела. Лечильница, давай! Лечильниця? Давай! Та чекай, Давай! лечильниця. Так. О. Я обожаю это. Волтер? Так, я так само обожаю. За імператора. Я упала. Хотя можно Нет. просто вот так вот пролететь. І що? Що я зробив? Бум! Бум. Так, куди ми далі? Ну, туди. У меня целых 35 синих штук. Тут. 35! Да ты уяви себе. Боже. А що ти не тратиш? Потому что не хочу. Потому что я пика-пика. Ну ты покемон, конечно. А я просто вообще пробягу. А ты там змагайся. Я ще одна секретка. Вони здякуються своїми секретами. Пошли. Така. Да ты идешь? Ду-ду-ду-ду. Шагод мы тут дудуем. Ты что, дудка? Бум! А я люблю это. А я не. Бум! Бим-бам-бум! Бум-бум-бум-бум!
У меня теперь 37 этих штук. Так навошта ти їх збираєш? Каб усе їх... Їх же тратити треба. Ну, так потратить їх. Каб усе Каб усе Бабусі. їх потратить. 38. А я дошла до дверей босса. И нікого не лупцевала. Чекайте-ка, я зараз у туалет. О, все. Хотя ні. Хотя ні. Буде перепинок, коли ми... Ну, хутчей! Хутко, я хочу у туалет. Боже, у мене нема стільки палива, каб тебе. Ёсть. Да давай! Я и так у туалет хочу. Боже, що за експрес? Все, іди. Перепинок! 2 Добре. хвилини.
Чекай. Чекай. У нас буде комар. Я упевнена. Москита? Так, Где золотые шклянки? пошли. Ну, Чекай, пошли. треба подумать. Пошли, пошли, пошли. Почекай. Не буду. Пошли. Кулдаун. Shot. Ай. Погнали. Да блин. Знов. Дюк. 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 Трим, дюк. Нюкен. Дюк Нюкен. Нюкер. Дюк Нюкем гэта другі дядька, ты яго не ведаеш, ты нарадзілася куды пазней. Ах жа ж. Бородюк. Только не помирай. А ты так само. Ой, у меня 46. Рублёв? Здоров я! Я думаю, рублёв. Я хутка помру, докладно. Jeszcze зовсім трошечки. Ну, Давай! і що ти зробила зараз? Померла. Ну, давай что. А, шкляночка! Я ще одну. Супер! Асас. У нас асас. До речі, я тобі покажу, як з Хейвен Сіті у город. Покажи мне с Heaven City, где шклянка. Нема. Ех. У нас 18 хвилин до 22. Блин, мы не поспеем. Короче, тобі сьогодні не щастить побачить новий світ. Ай, ладно, всім з новим світом я хочу знайти чорного робота. У нас тільки 2 шклянки. І все. Ну так треба ще одну. Нам треба з місяця пойти, ну, ми риску переможемо, а потім знову-таки пойдемо у обход ще один, і ще раз дойдемо до... Рапіра? Хоча це так шмат часу займе. Киль. Ладно. Киль. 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 А чому у мене тут? Дай мені, коли ласка, гэтую кальку. Что, киль? Прошу. А ты мне что? Абдемульки і бусюльки. А боже, не, это так не лечится. Прошу. Добрые киль поводины тут. И я не буду помирать. Прошу. Я не могу поменять ни на что. Прошу. На, забирай. Хе-хе. Кыль. Я тебе я тебе у сердца кыль-кыль зроблю. Я И тебе думал, так іншое само. место. На. Що, накликалася? Не. Зараз у кепку будем. Ня. Во, Ну я что ж. Максика покылькаю. 4 сири. 4 боси. Я Максика покылькала у вока. А теперь Максик у голову покрутится зараз. Погнали. вока. Давай! Погнали. 4 сири. Здоровья, Саши. Ага. Нага. У нас лимон.
на слимак. Здоровье саджи, эй. Ух ты, полетел я. Теперь у меня 46 синих. Это что? Тампер? Не, не хочу. Здоровье саджи, 46 синих. У меня уголи 220. Тебе правда, сьогодні не пощастить поглядеть на новый свет. Добре, добре, наступний раз погляжу. Інакше там кожен раз Змагайся, ти давай. будеш ходити, і там буде без конца цього ворогів. Ну ти ведаєш, там один При покойчик, там крижик, а потім відкриваються, коли Е, ти Так зверху завжди там буває. червона Спочатку полоса. покойчик, потім крижик. Крыжики и дрыжики. Что ты ходишь за мной, ну? Що, нельзя походити? Да нет ты. Эй, тримай себе руку. Я на саму ж не пукнула, я просто... Я розумію, кажу. ти просто померла. І мені зараз розбиратися з гэтым толстым самому. Не спинися. А! Ого! На тобі. Дякую. Нема за що. Погнали, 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 погнали. Ага. 21:50. Тобі так ладно, що не судилося погляділи. Добре, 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 добре. Хто замовляв піцу? Не ведаю, кто Баба замовлял, пиццу. только заказывали. Так ти замовляв піцу? Не, я заказывал. А у мене 2 однолькові зброї. Ага. У нас нема жовтого білетику. Не жовтого білетика, а до 22 хвилин треба усіх забити. А 22 хвилини вже є, і ми не усіх забили. Тому тобі докладно не судилося сьогодні зустріти новий світ. А я сьогодні, якраз коли сама гуляла, то тоді відкрила новий світ. Ну він же ж був на замку. Не, ну сама ты, конечно, конечно, сама. Так вот, конечно. новый босс! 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 Ага. Так. А я веду уже Pirate, детям. Окей. Оу, вау. Тин. Бягу. И проводи назад. Скакання смерть, роботи! Кохання смерть, роботи! И І роботи. Кохання смерть, роботи! Где он? Йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо! Ты нет, ты боже. Ай-яй-яй-яй! Ауч! Ну. 45, 44, 43, 42, 41, 40, 39, 38, 37, 36, 35, 34, 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25,
24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пуск! Шмяк. Ну, а я Оу. ведаю, где выход. Жаба! Я тебе не ніяка Да ні, не ти. жаба. Тут дають жабку. А тут что? Я купил картку. Добро. Я всього накупляв. Так, що? Куди далі? На виход? Не гляди на карту, прошу. Чому? Зараз не час для хованок, виходь. Ба! Ес! А Ти поглянь, як добре жив. Асас! У нас буде десятка за усё гэта. Десяточка? Так. Бім-бім-бім. Видатниця. Бім-бім-бім-бім. Все, почекай. Так, ну. Ага. Волканка. Милка. Бабулькина. Камилка. Полечились. Вообще. Все. Ну что? Погнали. Ну, погнали! Утка! До речі, каля вось у гэтай фіолеткі може бути такий маленький портал. Мне треба інше тільки місце. шклянка з золотом. І може вона приведе до шклянки з золотом. Ну блін. І не почекайте. Зараз ми всіх їх тут розвалимо. Все, где ты? Да куда ты? Я фиолетку тут открыл. Да ты что же?
блін, ну що ти робиш? Бро! Бат. Бат. Ну, две фиолетки. Погнали. Куда-нибудь. Это что? Банка с миньонами? Ну что не робить? Логоля з розмолотим золотом. Ладно. Ага. Треба брать. Где ты хосишь? Ну, где ты, где ты, где ты, где ты? Hello. Ой! Я не хочу. Алло, гэта такая місія. Усё, гэта прыя. Я не хочу. Я читер. Мгм. Ну і ладно. Я буду паміраць тады. Эй, харе. Наступные двери пошли. Ой. Лёгка. А! Где тут легко? А! Чому я назад вертаюсь? Бум! Та я не здекаю, це я нормально просто хочу пройти. Пройти. М. Краб. Не, крабов мне не быть. Так, где выход? Давай, отчиняй. Даю. Бойсик, Андросик. Босик, Андросик. Вот так. А у меня это боссы андроны. Дроны андроны. Гэта будзе Білі-бум. Войтху, дядька Джим. Дядька Джим. Так. Давно не бачилися. Здорово, дядька Джим. Да блін. Ну чому не дядька Джим? Куди? Мне подобається дядька Джим. Я його сьогодні, ось готова, я сьогодні ж і так перемагала. Агата бжол. Гэта Білл Троял.
Гэта злы бжол. Гэта угле божая кароўка. Гэта? Божая кароўка. Канешне. Але яна, хутчэй за ўсё, дэманічная кароўка. Гэта божае каровішча. Не, гэта не божая. І не кароўка, правда? Ну, а я ўніз скокну. Трэба? Не? Ну, як хочаш. Ауч. І нарешті Да блин, Битл Джус. Ой. Это некий хруш. гэта дэманічная кароўка. Гэта дэманічнае баговішча. Гэта дэманічнае каровішча. Ну все. Вау! Ну чему? А, мы хотели Асаса. месяц. Ну так. І нас усяго толькі 2 бутэлечкі. А колькі трэба? 3. Згодна. Да... А что у деда? Баллоник? Нам трэба перамагчы Ірыса, потым прайсціся да руінаў, а з руінаў у звалку, потым зноўкі сюды і аддаць гэта ўсё яму, гэтаму чорнаму чэлу. Чорный чел. О! Може, я выиграю зараз? Не выиграю. Я ўвогуле таксама не выйграла. Да Ну что? давай! Что, идем? Так. О, чекай. Ну, погнали. Бяхуй проводы назад. Здоровье, сошикали ласка. Трэба 3, а у цябе колькі? 2. Ну, блин. Гэта поўны капцы. Ну нічого. Наступний раз. Вось вось гэта вось на іншай карце тое самае, але там толькі вось гэта вось такое вось. Але некаторы час просто звычайная бойка.
За імператора! О, так. У меня 30 здоровья! Так а что ты не это самое? Но вот супергерой не справился. Но вот супергерой не справился. Мы так само супергерои, мы не справимся! Во, хот-дог. У меня Ну. карточка хот-дог. Подъешь. Погнали. Вітаю, Ірисочка. Давно не Танечки, бачилися. Давно не бачились, да. Хоча недавно, я сьогодні ж його і побачила. Хочеш я на яєс стану? Ай, не треба на Е, давай ми її просто переможемо. Ну куди ти? А мені ж добре. Бачив? Де я там? Бачив. Ще бачили. Ну зачем? За імператора! Ай-яй. Ах ти ж подлюка. Ах ти шириска. Онба. Это что, рис? Я нашел рис. Айрис. Мне подпалили сраку! Забанять. Ой, докладно подпалили ириску. Нет! Мне ж добре. Ауч. Ой. Ничто себе. Дожилися. Змагайся, девка, змагайся. На тебе одна надея. Да ну. Ну так. 3, 2, 1, 0, 0, 1, 0, 2! Змагайся. И выживай. А? Боже. Мы зависли. Я зависла. Мы помрем. У нас нема здоровья. Мы помрем. Ну, что отбывается? Ну, нарешті. Мы же на месяце, а не на земле. А что я пропустила? Смерть мою лютую. Ириска такая малая. Одновокая, як планктон. Згуб... Ай, Боба. Позногти такие непригожие, фу. О,
Такие непригожие лазерные позногти, фе. Я б взяла і то, позногті по формі котика. Ну, докладно позногті з вушками котика, як звичайно позногтілі вушки котика. І малюночка. Такі помаранчевенькі. Уся надія на тебе! Ні, мене зараз доїдуть. Не-не-не-не-не! І так тебе завели, ага. Доїдуть зараз, доїдуть. 3, 2. Все, а зараз ми йдемо нано у кар'єра, потім у руїни, на звалку і знову таки на сюди. Ашечка. Асаса. Так. А тепер у лагер. У бейскемп? Ой, тьху, не у Бейскем, а у Рестарт. У рестарт? Так. Yes. Ми поїдемо у руїни, потім у звалку, потім назад. Ну, ти ведаєш куди. Ну. На і у нас- місяць! І у нас не засталося гэтых самых Я не шклянок. здякуюсь. Тому що рестарт... Значить, це на те ж гэтым саме спочатку. скончаємо стрім. Так, розвітвайся. Усім пакуй. Дякую за гэты класны стрім. Подписывайтеся, калі мы зможем нарэшце упаляваць гэтага чорнага хлопца. І ставце лайки, калі мы не зможем упаляваць гэтага чорнага хлопца. Усім бывайце. Ставце лайки, подписывайтеся на канал. І пакуль. Мяу.